Дорогі друзі, сьогодні у нас останній тиждень, остання неділя місяця, і у нас зазвичкою це день подяки. Ми дякуємо Богу вже, ого-го, десь з 2006 року маємо цей день подяки за місяць. Це не особливе якесь свято, це просто ми робимо коротеньку зупинку. Ви бачили, як їздять машини, ті Формула-1 на великих цих не стадіони, як вони, автодроми. На величезній швидкості десятки машин несуться по тому колу, і потім кожен із них під'їжджає на 7-10 секунд. Під'їжджає йому за ті 7-10 секунд. Змінюють колеса, доливають бензина, доливають масла, протирають вікно, і він за 10 секунд поїхав. Називається підстоп. От в нашому житті ми потребуємо також оці підстопи. Тобто серед тої біготні суєти, в кожного, яка є, зупинитись на секундочку і подумати, я молодець, тільки роблю добрих справ, працюю, забезпечую сім'ю, щось виходить, щось не виходить. І може підняти до неба очі і сказати: Господи, але ж це все тільки завдяки тобі. Те, що я досягнув, те, що я маю, в чому я живу, безпека моя, безпека сім'ї, безпека, все абсолютно, це тільки ти. І я можу сказати: дякую, Господі, дякую. Тому ми робимо останній тиждень подяка, подяка Богу. Я б хотів зараз дуже так пройтись скоро. Я думаю, вам би було б добре, якби ви взяли і собі занотували ці місця із Біблії. Чому я повинен дякувати? Або ж за що я повинен дякувати Богу? Причина, чому не церква, Гефсиманія, не служителі, а саме я. Чому я повинен дякувати Богу? Адже стільки негараздів буває іноді в житті, стільки випробувань, і ти молишся, і не маєш довго відповіді. Скільки мені говорили цих питань? Чому я повинен дякувати, як Бог не відповів от на цій серії моїх запросів на небеса? І перше. Подяка Богу, тому що на це є воля Божа. Ви ніколи не думали, що на що є воля Божа в моєму житті? А Бог установив з самого початку, як створив людину, він, виявляється, волю свою виявив, що людина повинна бути вдячна Творцю. Перше Солунян 5:18. Коли ви увірували в Ісуса Христа. Перше Солунян 5:18. Подяку Богу складайте. Інший переклад каже: за все дякуйте, бо така Божа воля про вас в Ісусі Христі. Алілуя! Уявляєте? Коли я дякую Богу, моє серце вдячне йому за те, що він дав життя, кожного дня супроводжує мене, благословляє, відкриває якісь нові двері в житті. Він хоче, щоб я дякував, його воля на це. Алілуя! І коли я це роблю, моє серце відкривається до Бога і до прийняття Божих благословінь. Амінь! Це так. Далі, друге. Псалмоспівець Давид. Хто ж не знає царя Давида? Хто не знає не царя Давида, а псалмоспівця, який хвалу Богу віддавав? Скільки псалмів є, хто пам'ятає? І в Біблії псалмів скільки? Так, що таке різке питання, що 150? І написано, що
всіх книг не вистачило, щоб описати, що робив Ісус на землі, а також багато книг, яких ми не знаємо, в ті часи ще були написані і про справи Давида, і його пісні. Там написано, скільки тисяч псалмів, пісень він написав. Всі, виявляються, музичні інструменти, які ми маємо сьогодні, в основному це придумав. Господь його керував, і він зробив. І ліри, і цимбали, барабани, тамбуріни, Давид. І от що він говорить, послухайте. Отой, хто став царем з простого хлопчика, влада яка, він розширив державу, став мир, благословіння, багата держава була. Псалом 100, 100 і 4 вірш. Ви сьогодні йшли в церкву, заходили через браму, ворота. З яким серцем ви заходили? Увійдіть в його брами з подякою. Чи заходили ви в церкву? Боже, дякую, я сьогодні живий, можу прийти і прославити разом з народом Божим тебе. З подякою. У двори його з хвалою. Алілуя! Дякуйте йому, благословляйте його ім'я. Алілуя! Хтось скаже алілуя, слава Богу, що Бог нам відкриває свою волю, своє бачення. Чому? Тому що коли я буду перебувати в волі Божій, благословіння Божі прийдуть на мене. Знаєте, ми перед служінням тут, перед тим, як молитись, там трошки жартували і говорили, що хто такий народ ізраїльський? Народ ізраїльський, Бог каже, я вибрав його. Чому? Написано, він нічим не відрізнявся від інших народів. Він не був навіть найбільший, найкрутіший. Бог його вибрав для того, щоб показати всьому світу. Тому що ми всі однакові. Ми нічим не відрізняємось від того народу ізраїльського. Люди є однакові. І коли вони слухали Бога, Бог благословляв їх. Коли вони відвертались від Бога, йшли до якихось бісів, демонів, поклонялись, Бог, щоб достукатись до них, приводив якісь випробування. І тоді люди задумувалися, і на що ж я пішов туди? Чого я відвернувся від Бога? І люди каялись, і Бог знов їх благословляв. Це як приклад, який постійно діє. Подивіться на Ізраїль сьогодні. Подивіться, що в історії написано. Благословляйте його ім'я. З подякою в ворота входьте, в двори з хвалою. Алілуя! Це частинка нашого щоденного життя. Чи в мене в серці це є? Оці три пункти. Хвала, подяка. Кожного ранку я встаю, кажу, дякую Боже, ти дав відкрити очі. Дякую Боже, що сьогодні скільки там свистіла та сирена вночі, але нічого не долетіло, не прилетіло. Ти, Господь, беріг всіх у Львові і в Україні, де що було, я не знаю, але я дякую тобі за сім'ю, за близьких, за друзів, за членів церкви, яких я сьогодні бачу тут вас. Ми живі, ми можемо прославити його. Амінь. Амінь. Дякуйте Богу. Третє. Євангеліє від Луки, 17 розділ, з 11 вірша. Ви знаєте всі цю прекрасну історію, яку Ісус розповів про 10 прокажених. Да? Хто такі прокажені? Люди хворі, які в них тіло гнило, відвалювались просто куски вуха, носи. Це страшна хвороба, проказа, лепра, якою сьогодні десь там Пакистан і Індії хворіють люди, яка невиліковна. І от ці люди, які йшли, вони повинні дотримуватись були певних правил. Вони ходили в капюшонах, вони закриті всі були. Сходили і кажуть, ну це вже передання, з палиці на яких дзвіночки чи якесь залізяча. Там висіло, щоб всі бачили,
чули, що йде прокажений, вони йшли і казали, що прокажений йде. Люди відходили від них, щоб не заразитися. І от ідуть ці 10 прокажених, Ісус підходить до них і говорить їм: ідіть до священника, покажіться, так закон треба, вимагав старий заповіт, що коли людина хворіє, хвороба шкіри, то після того, як вона зцілювалась, повинна прийти до священника. І священник оцінював, дивився, чи дійсно людина зцілилась. І Ісус каже: зцілені. І вони всі пішли, і коли вони йшли, у них пропало все це. І тільки один повернувся подякувати Ісусу. Один. І Ісус каже: славити Бога. Тут якраз ви і бачите це. Галілуя. Хіба не 10 очистились? Де 9? Питання, в яку частину вхожу я щоденно? Адже кожного дня, написано в Слові Божому, оновлюється дух мій після сна. Бог каже: я оновлюю свій дух в твоєму тілі. Та за це тільки можна дякувати, що твої ранком блимавки відкрились, і ти побачив світ, почув. Слава Богу! Чи не 10 очистились, чи не 10 благословіння отримали на цей день? А де ж 9? Це для нас важливість вдячності для майбутнього, відцілення хвороб. Хто молиться за зцілення якесь своє, що є якісь хвороби, хворобки, якісь симптомчики? Коли ми зробимо служіння зцілення, моляться пастора, благословляють, приходить до людини якесь відновлення, якесь зцілення, може, дійсно, реальне, як у кого, коли. Але потім чомусь повертається. Приклад. Зцілені були всі, а один тільки прийшов, подякував і залишився зціленим. Як фраза, історія замовчує про це, що сталося з тими 9, які невдячні виявилися. Це все дає Бог нам для роздумів, для того, щоб ми аналізували себе. Далі. 2 Коринтян 9:15. 2 Коринтян 9 розділ, там розповідає Господь про те, як апостол Павло прийшов в церкви, які казали: ми приготували дар, пожертву для церков, які в біді великій були. Він розказує: хто скупо сіє, той скупо жне, хто щедро сіє, той щедро жне. І після всього цього він каже: дякую Богу за невимовний дар Його, дар благодаті і вічного життя. Коли я розумію це, що Бог спас мене не за те, що сьогодні Бог указав, за мої добрі справи, за, може, я зробив сильні над собою зусилля характера, щоб змінитись від чогось, відкинути щось. Але я знаю, що це тільки Його благодать, тільки благодать Божа, Його милість торкнулась мене Духом Божим, і якісь зміни в мене почались, яким я радів, скакав, алілуя, і часто приписував собі те, що зробив Бог, і спасіння, яке ми до кінця й не розуміємо, не знаємо, небеса небес, але Бог каже: ти спасенний, ти прощений, ти очищений. За гріхи твої, сьогодні Бог казав, заплачено вже. Все, ти чистий перед Богом. Та я ще ж знов роблю якісь гріхи, грішки. Ти чистий перед Богом. Це Бог сказав.
Алілуя, тримайся того. Дякую. І те, що з чим ми сьогодні, напевно, 99,9% зіштовхуємося, як дякувати в час труднощів, проблем. Я не кажу про якісь конкретику, а просто в труднощі. Чи це хвороби, чи це те, що війна йде, які в кожного виклики є. Давайте подивимось на одних двох братів. Апостол Павло, Сила. Вони прийшли. Я б хотів прочитати. Ще можна? Можна. Дивіться, Дії 16 розділ. Давайте разом прочитаємо. От, щоб ми занурились в ту обстановку, той атмосферу 2000 років назад. Апостол Павло і Сила йдуть в інше село. Дії 16, 16. І сталося, як ми йшли на молитву, то нас перестріла служниця одна, що мала віщунського духа, яка ворожбитством заробляла, давала придобуток своїм панам. Вона йшла слідом за Павлом та за нами і кричала: «Це люди Всевишнього Бога, раби Всевишнього Бога, що вам провіщають дорогу спасіння». Провіщають дорогу спасіння. І багато днів вона це робила, ходила за ними і кричала. І обурився Павло, обернувся і промовив не до неї, а до того духа, який говорив через неї. Скільки б ми не мали проблем в житті своєму, сварок і непорозумінь, коли розуміли, що багато людей, коли щось роблять нам негарне, недобре, це дух якийсь бісівський робить. А Павло обернувся і промовив до духа: «В ім'я Ісуса велю тобі, вийди з неї». І того часу той дух вийшов. А пани її побачили, що пропала надія на прибуток, схопили Павла і Силу, притягли на ринок до старійшин. І коли їх привели до начальників, то сказали: «Ці люди, юдеї, місто бунтують, навчають звичаїв, яких нам, римлянам, не годиться приймати і виконувати». Натовп піднявся на них, натовп завжди є натовп. Начальники здерли одежу з них і звеліли різками сікти. Завдали багато ран, посадили в в'язницю, наказали в'язничному дозорцю пильно стерегти. Він, отримавши такого наказу, він повкидав до внутрішньої в'язниці в підвал, без світла, без нічого. А ноги їхні ще й забив у колоди. Знаєте, що таке колоди, да? Ну, колода – це дерево, розрізане напополам, вирізані якісь пазики, щоб вкласти туди ноги і зверху закласти ту колоду і кілочками закріпити. І ти так сидиш, лежиш днями, місяцями, і забив ноги їхні в колоди. Що ж робити тут, коли вже нікуди не дінешся, не втічеш в темноті, в підвалі? І 25-й вірш. Північної вночі, в північ пори, Павло і Сила разом молилися. І Богові співали, а ув'язнені всі слухали їх. Коли така катастрофічна ситуація, чи ви хоч раз співали про себе всередині? Коли ви проходите серйозне випробування, чи це хвороба, чи це внутрішнє в сім'ї, чи на роботі, чи будь-які випробування. Чи ви хоч раз співали? Тільки що наші брати і сестри співали: «Хвала тобі, наш Господь,
хвала тобі, Дух Святий. Чи щось ішло з вашого серця, крім гіркоти, образи? Подивіться, в чому різниця. І нагло повстало велике трясіння землі, аж основи, фундамент в'язниці захитався, повідчинялись всі двері, кайдани з усіх поспадали. Ти не можеш і зрозуміти, як вирішиться твоя ситуація, і Бог ніде й не каже, що ти повинен бути дослідником, як Бог буде діяти. Вдячність в найскладніших обставинах привели до чудесного, надприроднього визволення Павла і Сили. Вдячність за близьких. Ще один пункт. Вдячність за близьких. Сьогодні вже говорили, що гірше невірного той, хто не турбується про своїх близьких. Вдячність. Чи дякуєте Богу ви кожного дня? Чи ввечері, чи ранком, за своїх, хто у вас є? Чи це, як ви молоді, мама, тато, брати, сестри, дідусь, бабуся, чи дякуєте Богу ви за них? Як ви вже одружені за чоловіка, за дружину, за дітей, може, за онуків уже, чи ви вдячні за них Богу? І бачите, ніде немає такого слова. Якщо вони до мене добре ставляться, якщо тьоща моя буде добре до мене, то я буду дякувати. Чи свекруха. Я дякую Богу за рідних, близьких. Галілуя. Филип'ян 1, з 3-го вірша. Апостол Павло пише: «Дякую Богу моєму при кожній згадці про вас». Я кожного разу, як на розум мені приходить, я дякую Богу за моїх рідних, близьких. Завжди в кожній молитві за всіх вас з радістю молюсь. За кого? А за братів-сестер, за ту велику команду служителів, з якими ми молимось, зустрічаємось. Чи завжди ми розуміємо один одного? Та ні, бо в кожного свої характери, свої якісь питання, які не всім підходять. Але я дякую за всіх. Сім'ю, чоловіка, дружину, дітей, батьків. За всю церкву. Ви дякуєте Богу за церкву. Де Він вас привів, де Він вас благословляє, відкриває Слово, дає можливість молитись, отримувати відповіді на молитви, за служителів, які служать вам. Алілуя. Дякуйте Богу. Вдячність – це не просто слова. Вдячність – це не просто слова. Слова вдячності – це просто сказав і пішов. Це стан серця. Це стан серця, яке постійно перебуває в Божій присутності. Я згадую про Бога, чи то я їду, чи то я йду. По-різному. Але вдячне серце, тоді приходять і благословіння в життя. Чому? Вдячне серце, а Бог дивиться куди? На твої вчинки, на твої гріхи? Ні. Він написано, дивиться на твоє серце. В якому воно встані? Серце. Алілуя. І дякуйте Господу. Кожний день, кожну мить. Псалом 136. Перший вірш. Дякуйте Господу. Добрий, бо Він. Навіки Його милосердя. І от подивіться на ці слова тепер з точки зору того, що ми продивились. Дякуйте Богу. Він добрий. І навіки Його милосердя не відступить від тебе. Алілуя. Слава Богу. Алілуя. Згадаємо. Дякуйте Богу, бо така воля Божа про вас в Ісусі Христі. Не забуваємо про це. Воля Божа, щоб ми були вдячні в Ісусі Христі. Амінь.
Ісус Христос під час останньої вечері з учнями Він взяв хліб, подякував Богу, Отцю своєму. Він вдячний був. Він вдячний був за цих людей. Він говорить, 15 розділ Івана, дякую, Господи, яких ти мені дав учнів, тих, хто пішли за ним. І там він не згадує, крім Юди. Ні, він каже, за всіх дякую. За всіх дякую, кого ти мені дав. Галілуя. Пам'ятаєте таку жінку, Анна, Ганна, в Старому Заповіті, та, через яку Бог привів в світ пророка великого Самуїла. Коли в неї не було дітей, довго і вона стояла, плакала в храмі, а потім сказала Богу, Господи, якщо ти даси мені чоловічої статі дитину, я тобі його віддам на служіння. Я не розумію, як мама може сказати, Боже, дай мені дитину, я його віддам. Це ж для того і хоче, щоб була дитина коло неї, виховувати її, жити з нею, щоб це помічник в житті був потім. Написано, коли був відірваний від грудей він, це десь до 3 років, відлучали від грудей дитину. Вона його привела в храм, і він почав служити в храмі, вчитись. І вдячна, дякує за сина, якого вона обіцяла присвятити Богу. Послухайте, що таке подяка? Що подяка? Мати Ісуса, Марія, це Луки 1, 46-55, ми не будемо читати, це великий такий епізод, його по-різному називають. Це її подяка за те, що Бог споглянув на неї і дав їй, що вона приведе в світ Сина Божого. Вона не є Богородиця, вона не народжувала Бога, бо коли її ще не було, Він уже був. Ісус каже потім в молитві до Отця, «Ти тіло дав мені через Марію, тіло дав мені». Галілуя, Марія дякує, галілуя.